Сьогодні у коридорах лікарні Мечникова довжелезні черги. Курсанти, студенти та пересічні містяни прийшли сюди, аби поділитися кров'ю із захисниками. Це 17-й день донора, який проводиться в лікарні Мечникова. І тисячі людей за це час змогли поділитися кров'ю з нашими раненими героями. Люди прийшли поділитися не тільки своєю кров'ю, а ще поділитися частиною своєї душі по зову серця. Реєстрацію та збір крові в лікарні розпочали на 2 години раніше запланованого часу. Адже від світанку тут панував ажіотаж небайдужих містян. Я здаю перший раз. Ми сиділи на кураторському часу в університеті. Нам куратор сказав, що хто желає, може прийти і здати кров. Я вирішив здати кров. Думаю, допомогти. Може, моя кров спасе комусь життя. А для Ігоря це вже 3-я кроводача. Історію свого донорства юнак розпочав торік. Це було у 2016 році, 27 декабря. Я вирішився, тому що захотілося допомогти людям. Медицинський персонал дуже відзивчивий був. Тобто вони вам дають перед здачею крові чай, печенье, как-то підбадрюють вас, дають вам хороше настроєння, щоб ви чувствовали себе як вдома. Людина, яка здає кров, має бути абсолютно здоровою, тому тут її спочатку обстежують та реєструють. Шалені черги людей не зупиняють. Кажуть, готові стояти скільки потрібно, аби допомогти пораненим бійцям. Процедура кроводачі займає приблизно 15 хвилин. А ось тут для донорів солодкий чай та печиво. Щоб чоловік легше перенес процедуру забору крові, щоб він не втирав сознання, так это стрес для організму, йому необхідна глюкоза, вуглеводи, також печеньки. Это до процедури делается или после? До і после. За попередніми результатами, сьогодні 2000 небайдужих містян здали кров. Лікарі дякують всім, хто долучився до акції, а тим, хто з особистих причин не зміг прийти, пропонують у будь-який час стати донором в обласній станції переливання крові.